Олексій Павлович, таке перше питання. Як ви оцінюєте останні події в міській раді? Голосування щодо відставки президента, уряду. Чому не проголосували? Хто не проголосував і чому? Ну, за відставку президента і уряду нібито проголосували всі, але потім з'явила заява депутатів від фракції «Партія регіонів», що вони відкликають свої підписи. Нібито дорослі люди, депутати вже з не першого скликання, багато з них не розуміли, за що вони голосують і як вони голосують. І вони говорять про те, що це суперечить законодавству. Насправді це виключно була політична заява. Це позиція депутатів міської ради, мала би бути позиція депутатів Чернівецької міської ради, які таким чином мали би реагувати на виклики, ну, на ту ситуацію, яка сьогодні є, і підтримати громаду міста Чернівці. На жаль, не вистачило сміливості багатьох моїх колег висловити свою позицію. А як вдалося спочатку досягти компромісу? Бо потім партія регіонів робить заяву, що вони не підтримують оце звернення, хоча вони ж у сесійній залі, вони всі проголосували. Ну, принаймні, там 46 чоловік, більшість проголосувала. В чому це полягає? Це якісь підкримні ігри, чи це, ну, якісь зі сторони вплив? Це, безперечно, вплив зі сторони, навіть я думаю, що це вплив не зі сторони, а вплив зверху. Я думаю, що після голосування в міській раді була серйозна розмова голови партії регіонів Чернівецької області Михайла Папієва своїми однопартійцями з фракцією міської ради, де він їм чітко вказав, що їм треба робити, а саме відкликати свої підписи, щоб, не дай Боже, це звернення міської ради не стало офіційним документом. До речі, ви не знаєте долю його? Його надіслали до тих адресатів? Чи ні? Чи воно так і зупинилось в міській раді, це звернення? Ну, я думаю, що воно зупинилося, і не впевнений, що воно ще навіть не підписано. Думаю, що секретар вичікує понеділка, в нього є певний термін, протягом якого він має підписати цей документ. Він вичікує просто, що буде, яка ситуація буде в країні. Чи зможете ви захистити оцих студентів, які вимагали місцевий парламент працювати? Вимагали працювати, так, да, абсолютно правильно. Ми вже провели попередні консультації, у нас достатньо є і юристів, адвокатів, і працівників прокуратури колишніх серед нашого депутатського корпусу, в тому числі. Ми не бачимо там ніяких ознак, ніякого злочину. Тобто мова йде про що? Про те, що та стаття, за якою нібито відкрито кримінальне провадження, передбачає, по-перше, що орган державної влади чи громадська будівля, да, вона має бути захоплена силою або шляхом обману. Ні одного, ні другого там не було. Більше того, ніхто не перешкоджав реальній роботі цього органу, чиновники, управлінці, вони всі мали можливість вільно пересуватися. І після 18.00 взагалі цей орган не працював. Тому говорити, що було якесь перешкоджання його роботі неможливо. Крім того, на жаль, позиція моїх деяких колег-депутатів про те, що їм там, вибачте, не випустили в туалет, і за це вони готові проти молодих людей вимагати їх покарання вплоть до, а санкція статті передбачає ув'язнення до 3 років. Ну, я взагалі вважаю, що це не по-людськи, не по-чоловічому, але це їхні, якби, проблеми. Крім того, я вже неодноразово казав, що з сесійної зали є другий вихід, який знаходиться за головуючим, за секретарем Віталієм Михайлішиним, через який можна вільно попасти в коридори міської ради. Жоден з депутатів, в тому числі сам головуючий, не пробували скористатися цим виходом. Тобто, насправді є більше запитань, ніж відповіді по цій ситуації. А що стосується намагань притягнути когось до відповідальності, то всім учасникам тих подій ми гарантуємо юридичний і адвокатський захист, це по-перше. Але на сьогоднішній день в мене є інформація, що ні міліція, ні прокуратура нібито заявляє там про те, що переслідувань не буде, йде просто перевірка цих викладених фактів. Але є також інформація, що чиновники в міській раді запропонували їм написати заяви про те, що нібито їх утискали, їм не давали працювати, їх ображали і таке. Ну, це вже побачимо в матеріалах перевірки. Дивіться, як от буде опозиція діяти після Євромайдану, під час Євромайдану, якщо вимоги людей щодо відставки президента,
покарання, як мінімум покарання винних, хто побив мирних мітингувальників, не будуть виконані. Що буде робити опозиція? Ну, принаймні, хоч наша область, я розумію, це не... Ви розумієте, ми неодноразово заявляли вже протягом багатьох років, що сьогодні місцеве самоврядування знищено, люди, які керують містом, областю, радами, да? І депутати цих рад, вони абсолютно відірвані від громадян, які їх обирали. Вони не прислуховуються, ми це бачимо, не прислуховуються до думки громадян. Вони керуються виключно вертикалью влади. І опозиція буде продовжувати боротьбу щодо дострокового припинення повноважень і секретаря міської ради, і цієї ради взагалі. Черговий раз Чернівецька міська рада довела, що вона служить не інтересам громади, а виключно вказівкам згори по партії. Тобто ви можете сказати, що у вас є чіткий план дій. В разі там, якщо в понеділок там щось закінчується, ви знаєте, як будете діяти далі. Ну, як би воно не закінчилося, вже низка громадських організацій звернулася до нас з ініціативою і вже розпочала збір підписів щодо відставки секретаря, який, власне, спровокував багато речей нехороших в місті, який фактично звертався до суду з вимогою заборонити встановлення наметів, а в відповідності до наших реалій сьогоднішніх це було підставою для міліції застосовувати силові варіанти. То секретар міської ради свідомо йшов на те, що проти громадян міста, проти його потенційних виборців може бути застосована сила. Такі питання. Ну, і ми будемо продовжувати виконувати резолюцію віча, яке відбулося на центральній площі, де чітко громада дала свою оцінку діям і секретаря виконавчого комітету. Таке питання. Дивіться, ну бо от багато кажуть, що на Майдан Чернівецький і навіть Київський вийшла молодь. Чому опозиція не вивела свій партактив? Ну, своїх членів партії, які би просто підсилили. Бо молодь, вона розгублена, вона не знала, як діяти. Олексій, насправді люди виходять не за вказівкою партійних вождів чи партійних структур. В неділю на Майдані були, власне кажучи, молоді було набагато менше, ніж людей старших. Були старші люди, були люди, які представляли всі прошарки нашого суспільства, городяни. В понеділок, так, це була, безперечно, більше молоді, тому що почався студентський страйк, і замість пар тисячі студентів вийшли на протестні заходи. Але актив працює постійно, депутати рад різних рівнів працюють на Майдані, відвідують всі заходи, забезпечують громадський порядок, чергувальний, ну і взагалі організаційні моменти. Цілодобово. Ну, відійдемо трошки від Майдану. Чи вірить, можливо, ви маєте більше інформації, все ж таки ви і політик, і громадський діяч. Чи такі відбудуться вибори міського голови, щоб ми мали легітимного керівника містом? І, ну, було б цікаво, чи ви братимете участь. Ну, чи плануєте? Ну, неодноразово заявляю, і останні події це підтверджують. Влада, партія регіонів не зацікавлена в проведенні виборів. Є абсолютно керований ззовні, згори секретар міської ради, очільник нібито, який робить все те, що йому наказують у владних кабінетах. Тому змісту проводити вибори, які партія влади може програти, немає ніякого. А призначає вибори Верховна Рада України, більшість якої, ви розумієте, є провладною, і так само, як не був відставлений уряд, так само ніколи не буде призначено виборів. Якщо будуть сумніви в тому, що партія влади не зможе їх виграти. Що стосується участі, то переконаний, що коли вибори будуть оголошені, опозиція представить одну узгоджену потужну кандидатуру на цю посаду. І не тільки кандидатуру, а представимо чіткий план дії, чітку команду. У всіх сферах, які стосуються життя міста, і в освіті, і в житлово-комунальному господарстві, і в будівництві, і в комунальному господарстві. Ми представимо фахівців, які будуть працювати з тим міським головою, якого ми запропонуємо громаді. Тобто опозиція буде йти єдиним фронтом? Так. Всі політичні партії, які входять? Я не можу розписуватися зараз на наших політичних партнерів, але переконаний, що ми досягнемо консенсусу і кандидатура буде одна.
І таке останнє питання. Людей, ну, люди плутаються, от ніби в міській раді є дві батьківщини. Є ВО «Батьківщина» і є «За батьківщину», якою чолюєте ви. І ті називають себе опозицією нібито. І люди не розуміють, хто ж тут, в чому різниця, відмінність між ВО «Батьківщина» і «За батьківщину»? Ну, принципово, дійсно, ситуація дуже запутана. В цих ситуаціях зацікавлена влада, зацікавлена партія регіонів, щоб плутати людей. Що відбувається? Фактично є фракція, яка називається «Батьківщина», але яка складається виключно з тих людей, які в свій час були виключені з партії «Батьківщина». До партії вони, до опозиції не мають жодного відношення. Люди там вирішують свої меркантильні, якісь земельні питання, фінансові питання. І часто лідери цієї фракції, такі депутати, як Чесанов, Кеть, використовують цю плутанину в політичній боротьбі на користь влади. Тобто, якщо ми згадуємо вибори до парламенту, то все місто в ніч перед виборами було заліплено листівками «Кеть від батьківщини, кандидат». Ну, зрозуміло, що він ні від якої батьківщини кандидат, це спеціально зроблено, щоб зірвати процес. А є фактично фракція «За батьківщину», ми створені, створили нову фракцію, тому що фракцію, в якій жодного нема бютівця, секретар не зацікавлений її розганяти. Вона функціонує. І ми створили нову фракцію «За батьківщину», в яку входять члени партії «Батьківщина» і позафракційні депутати опозиційні. Позапартійні депутати, які відносять себе до опозиції. І яка загальна кількість членів, ну, депутатів «За батьківщину»? На сьогоднішній день я можу говорити про те, що в Чернівецькій міській раді є 15 депутатів фракції «За батьківщину» і троє депутатів від виборчого об'єднання «Свобода», які представляють демократичні сили і відповідним чином голосують. Періодично до нас долучається декілька там є позафракційних депутатів. Що стосується решти депутатів, то це тих 40 депутатів, які зняли Федорука, вони продовжують, як би вони не називалися, чи «За батьківщину», чи «Наша Україна», вони продовжують бути провладні більшості, виконувати вказівки владників, смотрящих і партії регіону. І голосують відповідним чином.